До нас часто звертаються покупці з такою проблемою, що їх стабілізатор напруги періодично гудить. Чим це може бути викликано? Наприклад, трансформаторна підстанція, яка заживлює вашу вулицю, ваш район або ваш житловий будинок, він може бути перегружений, недогружений, може бути якийсь значний перекос по фазам, або взагалі мати якісь пошкодження. Все це може бути приводом для того, що цей трансформатор буде видавати в мережу певні гармоніки. І ці гармоніки будуть викликати вібрацію трансформатора у корпусі вашого стабілізатора напруги. Тобто оцей гул, який ви відчуваєте, це просто вібрація трансформатора, яка викликана цими гармоніками. Тобто це не поломка, не переймайтеся через це нормально і абсолютно ніякого пошкодження в вашому стабілізаторі напруги немає.